Я, блядь, Анжел Веб, нахуй, мы едем на терру, блядь, против кого терра, Денчик? Валлас, блядь. Всі на теру, кого нема у вал, блядь! Всі на теру, вибачай, Юра. Быстро всі на теру, давайте м'ясовозку, блядь. Ти, блядь, хуй ти, понижений, блядь. Всі на теру, я сказав, давай заходь. На теру, блядь. Тобі ган зробити, сам собі роби. У тебе є лічка. Всі тебе питають.